Вітаю усіх, хто нас дивиться. Як протидіяти руському міру? Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас у двох студіях гості. Поряд зі мною пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. І пан Микола Бармаха, доктор історичних наук, професор. В іншій студії у нас спеціальний гість. Це пан Олег Панфілов, публіцист, засновник Центру екстремальної журналістики у Москві, професор Державного університету Ілії в Грузії. Вітаю вас. Отже, сьогодні тема, здавалося б, в якійсь мірі, можливо, філософська чи політично-філософська, але з іншого боку, ця тема торкається кожного з нас. Ця тема торкається нас і в телевізорі, і в побуті, адже, як виявляється, ми теж є в якійсь мірі носіями руського міра, через який в Україні розпочалася війна. Але для початку ми для наших глядачів з нашими експертами з'ясуємо, власне, що таке руський мір і яка його мета. Руський мір, як явище, з'явилось не вчора, не сьогодні. Я би хотів би сказати, що з самого початку існування російської держави можна вже знайти риси ось цієї гібридної війни, яка продовжилася всю історію і Московії, і Російської імперії, і пізніше вона мала своє відображення в політиці Радянської Росії і сучасної Російської Федерації. Взагалі вся територія Російської Федерації, вона склалася як результат завоювання сусідів і ще з давніх часів, будучи підкорена Золотою Ордою, будучи васалом, Московія скористалася з ослабленням Золотої Орди і стала тим центром, який почав біля себе накопичувати всі сусідні землі. Так от, ідеологічною формою завоювання всіх сусідів стане в майбутньому ось ця концепція, яка отримує назву «Руський мір». Вона заключалася в тому, що ось ця концепція так званих «собирання земель», коли втручалися під любим приводом у внутрішні справи своїх сусідів, і коли всіляким способом дестабілізували ситуацію або користували ситуацію, ну, наприклад, визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, коли укладали угоди із Богданом Хмельницьким, або дипломатичні угоди із сусідами, коли три поділи Польщі розділили фактично цілу велику європейську державу. А тоді, коли дипломатія не працювала, відповідно вводили війська. І все це робилося для того, щоб завоювати якомога більшу частину території, потім її обкласти даниною в тогочасному розумінні, як і сьогоднішньому. І, відповідно, національна ідея цієї держави була не ефективне управління, економічне управління земель, а, відповідно, мобілізація для війни, пограбування окремих територій. Так от, ідеологічне обґрунтування, чому маємо воювати, чому це наші території, був якраз оця концепція руського міра. Якщо подивитися хоча б коротко на історію державності української, то ми маємо більше тисячі років української державності. Якщо подивитись на історію державності Російської імперії, це трошки більше 300 років, ну і Московії ще там 150-200 років. Тобто, фактично, в якійсь мірі російська влада змогла написати таку історію, яка обґрунтувала, що вся територія її сусідів, і це є їхні територія їхніх притязань, інтересів, і вона не може знаходитися поза іншим блоком. А інструментом для цього був поширення російської культури, поширення російської ідеології, поширення російської мови, і, відповідно, за допомогою цих інструментів тримати цю територію десь в покорі. Дякую. Якщо коротко, щоб ми надали ще слово. Для мене є руський мір і є противага. На мій погляд, якщо ми зараз будемо обговорювати тільки руський мір, це не дасть цілої картини. Бо він створений на противагу англосаксонського світу. Відповідно, це як дві великі мегапланети, які втягують в свої орбіти менші планети-сателіти. І, відповідно, зона їхнього притягання, от, власне, окреслюється кордонами руського міра, відповідно, щоб на щось претендувати, а Росія претендує, так, на геополітичне домінування, то потрібно спочатку поіменувати
оці нові кордони. Якщо не де юре, то фактично означити сферу свого впливу. Для того, щоб в свідомості інших громадян, представників інших країн уже змиритись з цією постановкою питання, і був введений цей термін, власне. І навіть Лукашенко реагує, бо він відчуває загрозу не військову, але саме поняття. Та? Він каже, ми білоруси, і відповідно, так, ми частина вихідці з Русі, але ми не розділяємо цю ідеологію. Відповідно, щоб на щось претендувати, спочатку потрібно поіменувати, відповідно, окреслити, маркувати на карті зону свого впливу і, відповідно, в протидії з іншим не менш могутнім світом англосаксонським, відповідно, це певна зона демаркації. Гаразд, дякую. Ну і звертаємося до нашого спеціального гостя, пана Олега Панфілова. Ви прожили в цьому руському міру. Ми надивимося на це збоку. Ви прожили багато в різних країнах, так, і в Пакистані, і Афганістані, і Швеції, зараз живете в Грузії, але так десь приблизно 17 років ви прожили в Росії, в Москві. Власне, зсередини ви знаєте це краще. Тобто, як він формувався, ця ідеологія, і чи правильно ми її розуміємо, і мету цієї ідеології? Ну, если говорить о современном понимании русского мира, то он примерно так, как мои коллеги уже и высказали. Но я должен только дополнить, что идеология русского мира, конечно же, появилась и больше 200 лет назад, по крайней мере, в программе графа Уварова, который впервые определил, что такое народность, национальность и государство. Но надо сказать сразу, что русский мир в любом ее как бы идеологическом оформлении, потому что тогда была Российская империя, потом коммунисты придумали про мировой пожар и завоевание коммунизма, это тоже часть идеологии русского мира. Ну и, наконец, путинский русский мир. Любая идеология, которая в той или иной степени была под идеологией русского мира, это захватническая идеология. Это идеология захвата территорий, ассимиляции, изменения традиций, культуры тех народов, которых завоевывают. Это хорошо видно по народам Сибири, по крайней мере, или по народам Центральной Азии. А современный русский мир в том как бы, формате, который придумал Путин и его сторонники, это, скорее всего, остатки той идеологии, которая исчезла и которую нужно чем-то было заменить. Проще говоря, исчез коммунизм, коммунистическая идеология, и на ее смену пришла идеология путинского русского мира. Но она такая же агрессивная, она такая же рассчитанная на захват новых территорий, на дальнейшую ассимиляцию людей, которые живут на этой территории. Ну, в общем, примерно это выглядит так, а вот как с ней бороться, это другой вопрос. И мы про него еще будем говорить в нашей программе, но для початку давайте еще в продовження того, тобто, яка мета і що таке русський мір, давайте визначимо його основні складові інструменти, як зброї. Які головні його складові? Ну, очевидно, патріарх московський Кирил, він визначив основні підвалини, основні стовпи. Він сказав, що складовими російського світу чи руського світу є православна віра, перше. Друге – російська мова і культура. Другий чинник. І третій – спільна історична пам'ять і спільні погляди на суспільний розвиток. Оці три стовпи або три кита, які, власне, лежать в підвалинах. Ну, офіційно, де-факто. Угу. І знову ж таки звертаюся до пана Олега. От ці складові
Ви маєте ще що додати? От, як вони насправді розповзаються так непомітно, і ну, як нам їх виявляти достатньо для суспільства, як інструмент, як зброю, як загрозу? Бо насправді, от у нас сьогодні йде війна, але складно пояснити, скажімо, значній частині українцям, що російська мова – це зброя, проти якої треба боротися. От. Ну, і як це не дивно, православ'я – це теж зброя. Так, звісно, але в першу чергу це російський язик. В принципі, якщо подивитися всі события, которые происходили в период захвата Урала, Сибири и Дальнего Востока, то в первую очередь шли священники, которые порой насильно, точнее, я бы сказал, почти всегда насильно крестили захваченное население, ну, начиная с известных событий времен Ивана Грозного, взятия Казани и крещения татар. Следом шли чиновники Министерства образования, которые создавали так называемые русско-туземные школы. Это школы на русском языке обучения. Это история. А современная идеология русского современного мира – это опять-таки пропаганда. Тут даже можно сказать о том, что схожесть тех событий и нынешних событий в том, что, допустим, Александр Пушкин и Лермонтов, они заменяли нынешнего Дмитрия Киселева и других пропагандистов, которые говорят на том же языке, что и классики русской литературы, прославляя русское оружие, прославляя завоевание тех времен. Поэтому единственное оружие, которому надо противостоять сейчас, я не говорю о современном, а о военном оружии, потому что есть более качественное оружие, оно может противостоять российскому. А вот пропаганда – это, к сожалению, очень серьезное информационное оружие, и ему нужно научиться противостоять. Я хотел бы несколько слов сказать. Перш за все, русский мир – це частина військової ідеології гібридної війни, яку розв'язала Росія і постійно її веде. Застосовувала. Да. В чому складність цієї ситуації? Мені здається, треба розділяти, як і в мові, в церкві, в православі, так і в історії, треба розділяти загальнолюдський компонент і військовий компонент. Тобто боротися проти мови, як мені здається, все-таки це справа дуже безнадійна, бо є дуже багато людей, які сприймають російську мову як елемент рідної і спілкування. Мова йде про те, що треба вичленити оцей компонент використання мови як способу заволодіння новими територіями і нав'язування нової політики тим країнам, які, скажімо, є російськомовними. Якщо говорити про православ'я як віру, то боротися проти цього теж, мені здається, є безсмисловим, тому що це право людини вибирати собі віру. Але використання православ'я як військової одиниці, коли ми маємо на Донбасі цілі армії православні, які чимось десь схожі із ІДІЛом, які воюють, які чинять злочини, ось проти цих речей треба боротися. І так само з історією. Історія, ми теж мусимо вичленити в цій історії, де є правда, а де є маніпуляція, і використовувати це у цій інформаційній війні, скажімо, і не давати можливості шукати способи, не давати можливості тому русскому миру через пропагандистскую машину впливати на і маніпулювати суспільством. Бо насправді останні події показали, нам здавалося, що 20 століття пройшло, фашистська ідеологія відійшла, і більше цього ніколи не повториться. Але технології, які вивчені російським суспільством, показали, що військові дуже успішно використовували і використовують технології, які були ще застосовані німецькою пропагандистською фашистською системою, і світ тоді так само шукав способи, як захиститися від цієї системи. І нам зараз треба так само шукати, як ідеологічно, інформаційно захистити європейське світове співтовариство від ідеології військової, агресивної ідеології гібридної війни руського міра. От ви вказали дуже слушні оці акценти, але водночас як це робити? Як відділити мову використання
відмови військової, так, і оцієї пропаганди, що пан Олег говорив, від маніпулювання історією, як відділити оце в, скажімо, в релігії, в православ'ї, знову ж таки, де релігію використовують як зброю і там можуть казати, що от там наші солдати – це загарбники. І як з цим боротися? Це надзвичайно складний і дуже чутливий елемент суспільного життя. Будь ласка. Ну, я як кандидат психологічних наук скажу, що якщо хочете довготривалого ефекту, треба опиратися на позитивні підкріплення, на якісь переконання добровільні. І, власне, руський мір, він бере в полон помаленько і в довготривалій перспективі. А військова агресія, вона дає тільки короткострокові, якісь локальні переваги і не більше. Тобто, от дивіться, якщо взяти в ретроспективі, то ще в 2007 році Путін підписав указ про створення фонду «Руський мір». Я зараз підведу, як боротися з російською мовою. Я переконаний, що російська мова без зовнішнього підживлення з Росії спеціального на рівні спецслужб, вона би вже набагато втратила, скажімо, позиції в Україні. Але коли цей фонд спрямований на те, щоб підтримувати російську мову саме за кордоном, і дається десятки мільйонів з бюджету Росії щороку, фестивалі, російськомовні ЗМІ підтримуються в Україні за кошти цього росіян, забезпечення підручниками, табачник, як, наприклад, цю ідею просував, розумієте, журнали видаються. Уявіть собі, що з 95 центрів руського міра в світі 13 в Україні і тільки 6 в Китаї. На цілий Китай 6 центрів руського міра, в Україні 13. Розумієте, і шалені кошти йдуть. Територія неспівмірна і кількість населення. Тобто, наші можновладці, вони ж бачать, що це експансія культурна, мовна, відкрита. Розумієте? І, власне, не потрібно дійсно боротися з мовою або з носіями мови. Досить, щоб обезкровити річку, перекрити канал. Розумієте? Тобто, оці технології, потрібно боротися з технологіями, які живлять це постійно. І, зрештою, дійсно, не можна боротися з носіями російської мови і нема потреби. Потрібно тільки пропагувати українську мову, тільки, знаєте, зло витісняють не боротьбою зі злом, а поширенням зони добра. Ну, це алегорично, але скажімо, не можна штучно витіснити російську мову, тільки популяризуючи і пропагуючи і вкладаючи зі свого боку такі самі ресурси, скажімо, і такі самі послідовні кроки, можна з цим боротись. Ну, один з прикладів, яскравих є підтвердженням ваших слів, це наші бійці розказують, що на блокпостах ворожої сторони, де стоять російські солдати, звучить іноді музика нашого пісні Святослава Вакарчука «Океану Ельзи». Тобто ця музика настільки популярна, що вони її слухають і підспівують. От, водночас ми шукаємо рецепти, а як популяризувати українську. Ось один з них. Ще як вернутись в минуле, одним з родоначальників, також хто вперше ввів в обіг цей термін «руський мір», був Пантелеймон Куліш наш. Розумієте? Він казав, що дійсно на цій території колись була спільна мова і більш-менш однакова. Але всі, я процитую, однак язик землі київської має бути служити взірцем для інших. Тобто Київ був як
годинник основний, по якому звіряли, чи це автентичне, чи ні. І, відповідно, Київ був епіцентром, скажімо, цієї культури і мови. Тому є бажання на сьогодні захопити Київ. Звичайно. І залишився епіцентром культури і мови. Надамо слово нашому спеціальному гостю. От були оприлюднені кілька цікавих фактів, які стосуються центрів руського міра. Знаю, що це для вас теж болюча тема, тому що це відбувалося і на вашій батьківщині, так, і, напевне, ці центри і там існують теж. І відбувалися різні експансії, які пов'язані з боротьбою проти мови. Як ви гадаєте, оцей спосіб боротьби був би ефективним, про який розказав нам пан Андрій? Ну, если привести в пример Грузию, где тоже была эта проблема, в 2008 году Россия начала войну против Грузии, хотя информационная война длилась и до этого, практически 3-4 года до настоящей войны, то мы решили эту проблему кардинально. Просто в первые часы войны выключили все российское телевидение. Это во-первых. Во-вторых, включив его через 5 лет, это сделало уже нынешнее правительство, мы увидели, что телевидение российское не оказывает никакого влияния на население. Потому что за эти 5 лет, пока не было этого канала или не было этих информационных каналов российских, население стало просто здоровее, психологически здоровее. И поэтому мы получили поколение людей, ну, сами они себя называют «Миша Генерейшн», то есть поколение Миши, которые просто не используют русский язык, потому что он им уже не нужен. Для них русский язык – это язык дешевой попсы, язык дешевых сериалов, это язык некачественных книг, и, в конце концов, это то, что влияет на другое постсоветское пространство – это криминальный язык. Мы увидели, что в Грузии совершенно перестали пользоваться тем жаргоном, которым в России пользуются до сих пор, и который является языком оккупанта, к сожалению, до сих пор в Украине. Например, в Грузии просто уже невозможно услышать слово «взятка», «откат», там, «пристроить», «устроить» и так далее. Так что мы решили бороться с русским языком кардинально. И поэтому у России нет никаких шансов создать пятую колонну здесь, так как у нее, к сожалению, это получилось на востоке Украины и в Крыму. Я сторонник кардинального решения русского мира, то есть его информационного оружия. Это нужно просто закрыть. Но, с другой стороны, есть другие проблемы. Проблема отсутствия альтернативных источников информации. И те же люди, которые привыкли на востоке Украины или на юге Украины смотреть и слушать русское телевидение, они не могут сразу автоматически переключиться на украинские каналы. Это психологически для них очень тяжело. Значит, у них должно быть свое качественное телевидение, по которому они будут получать качественные новости, правдивые новости. И, наконец, третья проблема – это проблема использования украинскими медиа, русскую информацию. Почему? Я до сих пор удивляюсь, почему на украинских сайтах и на украинских каналах используется информация ТАСС, РИА Новости, Интерфакс, без какого-либо комментирования, без приглашения эксперта, который бы объяснил появление той или иной новости. И эта информационная экспансия продолжается до сих пор. И трудно бороться с информационной войной из России, если, к сожалению, на территории Украины есть силы, которые помогают этой информационной войне. Ну, у нас багато складнощів ще й пов'язаних з тим, що мови насправді схожі, набагато простіше нав'язувати українцю
російську, ніж грузину російську, алфавіти, кирилиця і так далі. Все це теж. Окрім цього, ситуація відрізняється від 2008 року на нинішній рік тим, що інтернет, навіть якщо ми прикриємо ці канали, інтернет дозволяє спокійно собі черпати цю інформацію. Тобто на сьогодні набагато складніше от просто так взяти і закрити. І тобто ми проблеми не вирішуємо. Нам треба шукати нові форми якимось чином. На відміну Грузії, в нас набагато більше етнічних росіян, які ще були переселені. От Крим – це повністю так заселений етнічними росіянами. І, відповідно, таких територій в Грузії, наскільки я знаю, немає. Або, наприклад, Донбас. Так? Це етнічні теж. Росіяни, вони виконують функцію п'ятої колони, навіть мимовільно в цьому аспекті, тому що пострадянська діаспора, власне, це певне підґрунтя цього руського міру. Тобто вони кажуть, де звучить російська мова, там, власне, і наші інтереси. Пострадянська діаспора, до слова одразу скажу, що пан Олег в Тернополі представляє книжку «Антирадянські історії». Якраз пострадянські у цій історії. І ми ще трішки поговоримо. Тобто там, скажімо, наші, наскільки я розумію, читачі зможуть почерпнути інформацію, десь побачити, можливо, нинішніх себе, тобто якісь ті міфи Росії, які так і елементи руського міра. Можна буде почитати теж в цій книжці і глибше зрозуміти, що таке руський мір і чим небезпечна радянізація по-новому. Цікавить, от оскільки у нас тема, як протидіяти руському міру на сьогодні, і цікавить, як ми можемо виробити ці механізми от на даний момент, враховуючи інтернет, враховуючи 2016 рік, враховуючи те, що ми маємо, ну, ми нікуди не дінемося, ми маємо цих етнічних росіян, і не тільки етнічних росіян, але й людей, які є українцями, але думають по-іншому, і є носіями російської мови, а хтось її навіть вважає рідною. От як в цій всій ситуації діяти? Адже, ну, мені здається, що окрім того, що пан Андрій говорив, просто поширювати добро, цього мало. Тому що, на жаль, мову і якісний український продукт. Пропаганда працює, і проти цієї пропаганди щось треба який щит виставити, а потім вже поширювати добро. Має бути якісний україномовний продукт, якого дійсно не вистачає. І я би ставив, наприклад, питання в діалозі з Заходом, Штатами, Канадою, що нам не тільки потрібно оборонного або наступального, характер, а саме якісний інформаційний продукт. Щоб зробити якісний інформаційний продукт конкурентоздатний, щоб він витісняв інший, він має бути конкурентоздатний. А відтак він дорогий, бо найдорожчий товар в сучасному світі – це є інформація, якісна, вчасна інформація. І тому нам потрібна допомога і технологія, знову ж таки, того ж англосаксонського світу. Ви теж так вважаєте? Я б хотів би доповнити, що все, що є зараз новим, воно вже було колись в такій ситуації, людство опинялося. І зараз дуже важливо вивчити досвід саме 30-х років фашистської Німеччини. Світ опинився перед загрозою пропаганди Геббельса, і це була не менша проблема для Європи і світу, ніж сьогодні пропаганда, яку сьогодні йде з путінської Росії. І тоді світ спробував якось реагувати. 36-му році була прийнята міжнародна конвенція про використання радіомовлення в інтересах миру. Сьогодні Україна повинна чітко заявити суспільству, всьому світові, Організації Об'єднаних Націй на різноманітних міжнародних форумах про те, що руський мір – це не просто загроза Україні, а це не просто загроза бувшим республікам Радянського Союзу, а це загроза взагалі існування світового порядку в світі взагалі. І з тою радістю, яку інформаційно передають російські засоби масової інформації про події британського референдуму, виходу, розвалу Європейського Союзу і все інше, випливає про те, що руський мір все робить для того, щоб і зруйнувати оцю євроінтеграційну складову європейську. Тобто
європейці намагалися вибудувати свій європейський світ, так, і фізично його будували, тобто об'єднувалися з країнами, але русський мір намагається його зруйнувати. Не секрет, що мільйони наших співвітчизників бувшого Радянського Союзу виїхали і сьогодні є громадянами Німеччини, Великобританії, Франції, Італії, Іспанії і всіх інших країн. І вони істотно впливають на політичне поле цих країн. Мільярди грошей, які через нафтові гроші, якісь інші корупційні схеми направлялися і направляються на фінансування засобів масової інформації, політиків, різних так званих розумних ідіотів і всіх інших експертів, вони доволі серйозно шкодять тому світовому порядку і тому устою європейському, який є. І, власне, про це треба сьогодні відкрито говорити. З іншого боку, треба не забувати і про контрпропаганду, треба говорити і про ідеологічний супротив, і дійсно треба говорити про підвищення медіаграмотності населення. Все це дуже треба, тому що і паралельно робити, але чітко суспільство повинно отримати інформацію про те, що «Руський мір» – це є перша сходинка інформаційне підготовлення до військового вторгнення. Тому що спочатку йде підготовка інформаційна, ідеологічна, а потім уже військова операція як друга завершальна. Отак, як зелені чоловічки прийшли в Крим, вони ж не прийшли воювати. Вони, в принципі, якщо б українська армія могла б, навіть в тому вигляді, в якому вона могла б, навіть кораблі і наші військові частини змогли б дати доволі непоганий відсіч, а по крайній мірі набагато більше б понесли б втрат російські солдати, ніж би, скажімо, вони на це розраховували. І, можливо, подумали б, що це робити. Тобто була спочатку підготовлена перша стадія вторгнення інформаційна, ідеологічна, і саме завдяки ось цій технології руського міра. Думаю, що це якраз говорить, що вони не пішли, допустимо, в менш підготовлене Запоріжжя, так? Вони пішли там, де найбільш підготовлений, Крим, так, а потім вибрали Донецьк і Луганськ, де найбільше є корінних росіян, яких за радянського часу туди перевезли. Тобто там не тільки складова інформаційна, там досить ширше просування відбувається. Дивіться, ще з 2013 року, саме після синоду, священного синоду в Української православної церкви, Путін почав вживати словосполучення «на Україні». Розумієте? Не «в», а «на Україні». Перший дзвіночок. Далі, оці торгові війни, фінансові, санітарні норми не підходили. Далі, Новоросія, як щось нове, відмежувати вже частину в свідомості. Руський мір, як запропонувати, як альтернативу. Так, українець не погодиться стати частиною Росії, але от вам компромісний варіант – руський мір. Далі, корупція. Тобто, воно лягло на благодатний ґрунт, але всю еліту військову майже і політично було куплено. І оця ракова пухлина корупції, вона була, скажімо, також як частиною проекту, тому що це шалені гроші, і я не погоджуюсь, що це саме Луганськ і Крим. Ці гроші йшли в Київ, в міністерство освіти. Табачник був пролобійований Росією і сказали, що міністр освіти – це міністр, який буде призначатись саме Москвою. Так? Всі, наскільки доведено, скажімо, військовий сектор, і все було куплено. Тобто, якщо російські війська і зелені чоловічки брали в Криму з мовчазної згоди Києва, не могло ж бути, якщо би Київ дав вказівку, що обороняйтесь, обов'язково би були якісь інциденти. Тобто стримувальний чинник був в Києві. І відповідно, це не тільки стосується мовного аспекту, але й комплексного. І ще хотів би розширити в іншому діапазоні
дискусію. Тобто не тільки руський мір і англосаксонський, але й Росія-Україна. Що Росія має ще від поширення цього бренду руського міру? Тобто їм не потрібен Крим. Він навіть збитковий для них. І навіть росіяни це відчули по своїй кишені. Але цей формат дає змогу їм гордитися. Гордитися чимось. Тобто є мало в них приводів для гордості в сучасності, а не в минулому. Тобто не може людина жити одним минулим, тільки 9 травня раз на рік. Має бути і футурологічний якийсь об'єкт майбутнього. Ось вам проекція нового руського міру. От ви його частинку одержали і маєте привід для гордості. Тобто і подавлення внутрішніх оцих потенційних небезпек від свого ж електорату. Я би хотів би десь розвинути думку пана Олега Панфілова і сказати, що мова йде не про заборону російської мови, а треба говорити про заборону руського міра. Тобто мені подобається зараз концепція, яку висунув професор Володимир Горбулін, директор Центру стратегічних досліджень, який чітко заявив, що на міжнародній арені треба чітко домогтися, що ідеологія руського міра тотожна ідеології ісламського екстремізму і ділу. Сьогодні нікому в голову не приходить думка надавати ефіри в каналів і пропагандувати цю ідеологію. А ідеологія руського міра, так чи інакше, через різні інформаційні приводи, має можливість по всій Європі доволі, і не тільки по всьому світу, і доволі успішно пропагандуватися. Я можу зачитати його цитату, вона доволі невелика. Концепцію руського міра, яка де-факто перетворилась на відверто нацистську і шовіністичну, слід заборонити на міжнародній арені, так само, як свого часу заборонили нацистську. І для людей або держав, котрі її просувають, мають бути такі самі правові наслідки, як і для послідовників нацистської ідеології. Адже насправді, говорячи про практичне вираження концепції руського міра, ми стикаємося зі справнішинським православним іділом. На сході України діє відразу кілька різних православних армій, що творять такі безчинства, які навіть бойовикам ІДІЛу не спадали на думку. Заборонити цю ідеологію і карати ті країни і тих людей, які відповідно проповідують цю ідеологію. Гаразд, от я якраз хотів поставити запитання, а з чого нам почати? От цю протидію для того, щоб вона, мала якийсь, це так і мовити, як акція, яка веде за собою. Так, ми говорили, є маса заходів, які можна застосовувати, але має щось бути орієнтиром головним. Ми говоримо про те, що варто було би прирівняти руський мір до іділу, і це в світі, але в Україні цього немає ще. Тобто, можливо, сам перед в Україні це заборонити. І як шкідливу ідеологію, чи як терористичну ідеологію, не знаю, які там терміни використати. Зараз в мене запитання до пана Олега Панфілова. Як, на вашу думку, з чого почати? Яка з акцій в Україні повинна бути такою, щоб вона настільки привернула увагу і світу, і українців, щоб вони зрозуміли, що от країна вибрала такий напрямок, і ми боремося з руським міром? І ми орієнтуємося на це. З чого почати? Поскольку распространение русского мира происходит с помощью пропаганды, то, конечно же, нужно в первую очередь обратить внимание на информационную политику. Будувати, зразу уточнюю, будувати свою контрпропаганду? Нет, контрпропаганду не нужно. Тем более, что пропаганда российская, она долго не живет. Она рано или поздно, через год или два, ей мало кто уже начинает верить, потому что она лжет. И это, в общем, легко проверить. Сторонниками русского мира остаются те люди, которые становились сторонниками много лет назад. И их изменить практически невозможно. Тут надо, как говорят психологи, бороться за умы тех людей, которые еще готовы воспринимать
там, я не знаю, новую власть, новую информационную политику и воспринимать свое государство, а не те ценности, которые навязывает российская пропаганда. В Украине, на мой взгляд, проблемы не только там, военные, которые, слава богу, уже решаются и довольно серьезно, но проблемы в информационной политике. Я думаю, что в Украине надо серьезно подумать о реформировании журналистского образования. Вот как бы это ни смешно звучало, но в Украине из всех этих огромного количества университетов только несколько, их можно посчитать по пальцам, те, которые выпускают действительно профессиональных журналистов. Во-вторых, в Украине до сих пор очень плохо работает саморегулирующая организация. Опять-таки, когда я говорю об изменении информационной политики, не дай бог, чтобы этим занималось государство. Когда государство начинает создавать новые государственные структуры, регулирующие информационную политику, это уже пахнет цензурой. Но нужно создавать новые саморегулирующие организации, которые сами бы определяли качество журналистской профессии, журналистской работы. Ну, как я уже сказал, трудно себе представить, чтобы в Германии во время Второй мировой войны немецкие газеты пользовались информационными источниками АПН, ну, правда, его тогда не было, но ТАСС и других в качестве информационных источников. Поэтому в Украине надо серьезно подумать над тем, какую информацию они распространяют. Мнение о том, что происходит на востоке Украины и в Крыму, должно быть определено общественным мнением, а не только каким-то количеством экспертов, политологов, которые, кстати, очень часто противоречат государственной политике. Поэтому надо очень серьезно подумать о том, что делать с информационным пространством. И в этом есть серьезные проблемы. Є країни Балтії, які вже мають хороший імунітет від цього. І вони зробили вчасні кроки. Можливо, Росія кричала не настільки демократичні, але і вони не мають зараз таких прецедентів. Тобто, на мій погляд, можна не видумувати велосипед, взяти досвід країн же ж Балтії. Ну і важко щось говорити, якщо, скажімо, тільки цього року там вирішили питання російського шансону в тернопільському транспорті. Західна Україна, Тернопільська область спромоглася під час військової експансії перебрати хоча б цю складову. Як психолог скажу також, є чітко потреби. Друга потреба за Маслоу – це потреба в безпеці. Доки ці люди відчувають себе на Україні в безпеці, доти нічого не буде. Судова реформа, наприклад, запитання. Ми втратили стільки території. Чи хтось один був осуджений за зраду батьківщини? Хтось один і притягнутий до відповідальності. Хтось сидить? Ні один. Тобто країна втратила такі величезні території. Зрада батьківщини, зрада присяги. Такого поняття в нас немає, виявляється. А це ж саме основне. І, власне, коли буде судова гілка влади працювати, вона зараз паралізована. І, відповідно, допоки не активізуються потреби безпеки, небезпеки, що я можу, що не можу робити – легально, я не кажу про самосуд, розправу чи ще щось, легально, просто в легальному полі навіть України зараз ми безпомічні. Я б хотів би сказати, що концепція «руського міра» по великому рахунку не є такою успішною, як нам постійно її подають. По-перше, треба чітко визнати, що успішна вона тоді, коли про неї ніхто не догадується і не бачить. Тобто оця тихенька, повзуча, така підхід, крадучись, ми такі красиві, ми такі пухнасті. Так оцей етап, перший етап такого крадучись руського міра для України пройшов уже, оця ілюзія пройшла з військовим вторгненням на територію України. Тобто ми по великому рахунку побачили цей руський мір –
ми побачили, наскільки це справжнє... Ми побачили його обличчя. Справжнє обличчя цього руського міра. Другий етап, ми повинні розуміти, що треба, я тут погоджуюся з паном професором Панфіловим, що треба будувати нову інформаційну політику, її треба будувати і в мовному питанні російської мови, але не забороняючи, а шукаючи більш успішний контент, шукаючи можливості замінників, даючи можливості людям більш успішно використовувати англійську мову, інші способи заохочувати людей, бо насильно тут ніяких речей не зробиш. Те саме стосується і церкви, щоб громада впливала на православне керівництво і православне керівництво, скажімо, більше звертало увагу на потреби людей, на громади, а не керівництво своє в Москві. І, звичайно, треба дивитись на історію. Треба сьогодні кардинально, принципово передивитися історію України і подивитись на ту історію з точки зору інтересів українського народу. Можливо, вичистити там купа тих ідеологічних міфів і тих всіх аспектів, які засмічують і не дають можливості зрозуміти нашу історію. І ми повинні розуміти, що треба дуже обережно ставитися і до досвіду Грузії, і до досвіду Прибалтики, бо час перебування українського суспільства в російському, руському мірі, він значно довший і більший. І, відповідно, він глибше сидить тут, це коріння, і його тяжче витягнути коріння, оце значно довше є. І, напевно, поряд із військовим удосконаленням нашої армії, правоохоронних органів, треба, напевно, подумати і про фінансування цієї діяльності, інформаційної політики, бо це питання безпеки держави. Якщо завтра люди не вийдуть на вулиці і не будуть захищати свою державу, то, відповідно, війська дуже швидко пройдуть до Львова і далі підуть. А якщо будуть розуміти, яку державу захищають, і що це держава своя, українська держава, і готові за неї помирати, тоді зовсім буде інша ситуація, і ворог навіть не спробує перейти через цей кордон. Треба давати гроші, треба фінансувати, тому що сьогодні, на жаль, страшна ситуація, коли з країни виїжджають фахівці, які могли б створювати цей контент, які б могли бути професійними журналістами, програмістами, істориками і всіма іншими спеціальностями і економістами. Треба ще створювати умови, щоб ці люди могли тут працювати, щоб в країні були не умови лише для олігархів, які створюють або зберігають свої прибутки мільярдні, але дати можливість суспільству відчути позитив від тих реформ, які відбуваються в нашій державі. І ось оцей другий етап у боротьбі руського міра є, напевно, більш важливіший. Тому що чим успішніша буде держава, країна, Україна, тим, напевно, ідеологія руського міра буде менш впливати на розуми і суспільства. І не випадково наші експерти говорять про те, що якщо будуть розвиватися успішно реформи, це буде дуже серйозний удар по економічному, політичному, ідеологічному нашому супротивнику Росії. Тобто успішність України в цих питаннях. Будь ласка, бачу, ви хочете щось прокоментувати. Спасибо за то, что вы упомянули об этом. Я всегда пытаюсь объяснить экспертам, пытающимся разбираться в грузинской политике, или, по крайней мере, сравнивая сейчас, что происходит в Украине с тем, что было в Грузии, всегда пытаюсь объяснить, что помимо технологии проведения реформ, знаний, економіки, політики і так далі, потрібно мати страсть, потрібно мати бажання на зло зробити країну краще. І, по-моєму, те, що робили в Грузії за все це час, за 9-10 років реформ, це було на зло Росії, це було на зло російському світу. Це було зроблено для того, щоб люди зрозуміли, що малюсенька країна может сделать намного больше, если она будет вести свою политику самостоятельно. И Грузия практически с 2006 года стала совершенно энергонезависимой от России, при том, что в Грузии нет своего газа, в Грузии нет своей нефти, но политика, экономическая политика, ведение политических проблем с помощью дипломатии привело к тому, что Грузия назло стала хорошей страной. И, видимо, вот такой посыл нужен для украинских политиков, чтобы они это проводили
именно для того, чтобы насолить Кремлю. Вот, грубо говоря, мое пояснение. Дякую. Значить, два пункти є важливих. Один з них – це фінансування, так, певної боротьби, це культури, це і реформа, власне, інформаційної сфери. Але на це все потрібні дуже великі кошти, масштаби і так далі. Це можуть робити політики, ми це можемо як посил подати політикам, які в нас керують країною. А питання в тому, от що ще можемо ми зробити самі на місці, якщо ми є ще й членами та представниками якихось громадських організацій. От, є рецепти у вас, як експертів, для простих пересічних людей? Проблема не в Україні. Ну, я би так сказав би. Проблема української спільноти. Ми є цілком європейська, нормальна, цивілізована країна. І громадянське суспільство, зародки громадянського суспільства тут у нас присутні. І події Майдану показали, що ми вміємо навіть більш ефективніше навіть деякі речі проводити, якби вони відбувалися, скажімо, в деяких європейських країнах. Найбільша проблема українського суспільства – це ефективність управління. Сьогодні створити ефективну модель управління в суспільстві, не дати можливості розкрадати державні спільні кошти і створити модель, за якою малий і середній бізнес почне працювати. Сьогоднішня вся модель державного управління, вона закручена на десятках двох олігархів, які отримують надприбутки і живуть з цього всього добра української спільноти, і ці прибутки не хочуть відпускати. Тобто треба поміняти ось цю модель управління, яка дає можливість відчути пересічному українцю успішність цих реформ. І в цих умовах громадянське суспільство дуже багато може зробити. От це комплексно. Тобто, якщо ми тільки будемо робити дуже гарну армію, або дуже гарну поліцію, або дуже судові органи робити, давати їм величезні зарплати, 10, 20, 30, 300 тисяч, як іноді читаєш по засобах масової інформації, так ніби вчитель має отримати 2 тисячі, 3 тисячі, а керівник там Укрзалізниці 300 тисяч, я не знаю, скільки він там такої корисної праці зробив для України, чи зробить, але при такій зарплаті, скільки можна було б тримати вчителів, і які б ці вчителі, кого може навчити вчитель, який має таку мізерну оплату. Можливо, треба думати про комплекс, дуже серйозний комплекс в суспільстві, але він дасть ефект, тобто боротьба, повертаючись до питання боротьба з руським міром, це дуже комплексне, тяжке питання. Успішність економічних реформ, коли кожен відчує, що його пенсія, його зарплата дає можливість йому і його сім'ї в цьому суспільстві жити, коли він відчує, що Україна – це є держава, яка для українців, а не для когось іншого, і цю державу готовий захищати, відповідно, в цьому буде і успішність боротьби із руським міром. Тоді не буде ніякої потреби слухати або дивитися, з посмішкою можна дивитися російське телебачення і сміятися над тими мемами чи тими посилами, які вони кидають тут десь там в сторону України. Я би ще сказав, перестати бути толерантним до ворожого змісту і смислу. Не стільки до мови, на якій транслюється певний зміст, а саме до смислів перестати бути толерантним, тому що здається, коли до нас поки що не прийшли з автоматом, ми можемо бути спокійні. Тобто це можемо подарувати певні вислови якісь на нашій території навіть, щоб не роздмухувати конфлікт. От, наприклад, преподобний Лаврентій Чернігівський висловив ідею відомою фразою «Росія, Україна, Білорусь – це і є Свята Русь». Тобто це представники греко-католицької церкви кажуть, але чекайте, коли руський мір перестає бути тільки російським, ви проєктуєте певну якусь єдність, де українці мусять бути апріорі, не порадившись з ними, і ви вже визначили місце, де обов'язково має бути Україна. Це і є прикладом експансії, і бути толерантним до таких висловів, це значить чекати через кілька років уже зеленого чоловічка з автомата. Гаразд. Дивіться, уявімо собі, що
Є група громадських організацій, які мають якийсь там засіб масової інформації, і вони вирішили собі основною діяльністю взяти розвінчування руського міру або побудова там на противагу так абсолютно цього добра українського світу для українців. Чи буде це давати результат? От коли буде кілька осіб, які тільки будуть постійно поширювати інформацію тільки от про це, що це шкідливо, що це от, має от, такі-то наслідки, що це от, була така-то кампанія, вона призвела до того-то. Це яка буде, є побудова громадянського суспільства. Яка буде пікетувати постійно, скажімо, ті центри руського міру 13, які ви назвали в Україні. От це дасть результат? Це збурить суспільство? Я впевнений, тому що українці Канади одержали результат саме таким шляхом. Тобто вони своєю працею і інформаційним позитивним супроводом зробили Канаду з українським обличчям. Успішною, толерантною, і ми можемо, знову ж таки, ментально, ми нічим не відрізняємося від наших емігрантів, так? І, відповідно, більше того, я бачу, що зараз це вже дає результати. Наші волонтери, наприклад, так? Наші навіть пронаціональні, наприклад, бізнесмени, їх зараз витісняють на маргінез, їм закривають рота централізовано, тому що навіть сучасна влада українська вбачає в них потенційну небезпеку. Тому що Азов, Айдар, правий сектор і, відповідно, інші пронаціональні сили, вони не контрольовані центром. Якщо вони не контрольовані, потенційна небезпека. Відповідно, центр української влади зараз навпаки не підсилює цю пронаціональну ідею, а намагається приглушувати її. І я бачу в цьому небезпеку. Чи це знову не проплачені аспекти московські, скажімо, пониження і дискредитації, що йде саме знизу від народу, ці волонтерські рухи, які мають масовий саме характер, неорганізований, і з ними намагаються зараз плавно, але централізовано боротись. Я думаю, що говорити, лише розвінчувати – це половина справи. Уявіть собі людину, якій тяжко жити, нема за що їсти купити, а ти їй що зранку до ночі розказуєш, яке хороше життя і що тебе майбутнє, яке чекає. Напевно, варто в комплексі працювати і говорити не тільки про руський мір і його неуспішність, а доводити успішність у своїх реформ, а в державі і давати можливість, щоб люди відчували позитив у суспільстві. Я, наприклад, дуже дивуюся, коли 2 роки йде, може більше, йде постійна дискусія чи розповідь про те, наші чиновники постійно звітують про те, що має бути безвізовий режим, не має бути безвізового режиму. По великому рахунку, для більшості людей безвізовий режим не має ніякого значення. Ті, хто хотіли виїхати, вони ж давно виїхали, а ті, хто хочуть їхати, то вони мають візу і мають здатність і можливість бувати в інших країнах. Може, варто говорити про експансію або запозичення ефективного досвіду управління країною, ефективного управління державою, успішного управління бізнесом, малим, середнім бізнесом. Бо виходить парадокс. Українці, які виїжджають з України, виїжджають в будь-яку країну. Італія, Іспанія, Португалія більш розвинуті, менш розвинуті, але більшість із них стають успішними і приїжджають сюди і допомагають своїм сім'ям і дають можливість і ще і собі раду в світі давати. І є на ринку праці, міжнародному ринку праці є конкурентоздатними і можливими. Відповідно, можливо, треба говорити не про експансію безвізового режиму, а про експансію їхнього успішного досвіду економічного розвитку держави і успішності держави. І якщо говорити про успішність держави, то це, відповідно, буде і відповідь тому руському міру, про який ми сьогодні говоримо. Я би ще хотів би сказати, що ми повинні усвідомити, що всю нашу історію, якщо на неї уважно подивитися і відкинути деякі ідеологічні моменти, ми повинні розуміти, що ми завжди були у війні, або готувалися до нас напасти, або були окупованою територією. І, відповідно, нічого попереду кращого нас не чекає.
З космосу не прилетять і не заберуть наших сусідів. Я не тільки говорю про Росію, а є і інші сусіди, яких теж болить душа за окремі території, які колись належали тій чи іншій державі. Можливо, треба розуміти, що суспільство повинно концентруватися, робитися успішним, робитися таким, щоб люди хотіли жити в цій державі, щоб вони мали можливість реалізуватися в цій державі і готові за цю державу не тільки жити в цій державі, але й помирати. Дозвольте опонувати в контексті матеріалізм, ідеалізм. Відповідно, я проти опори на матеріалізм. Категорично жоден режим так не вигравав. Подивіться на Північну і на Південну Корею. Очевидно, яка із Корей сильна, економічна, приваблива, потужна, інший – це не аргумент. Допоки не знищений міф і ідеологія, ніяка економіка – це буде супровідний аспект, але не більше. Спочатку було слово, слово було у Бога і слово був Бог. І, власне, поки ми словом не зруйнуємо цей міф і цю ідеологему, Північна і Південна Корея – свідок, ну, приклад. Наглядний приклад, що це економічно зламати за стільки десятиліть не вдалося. От тепер запитання, дуже, дуже до речі, практичний приклад. Пане Олеже, Куба. От робити Куба, на зло – це добре, бо це хоча б одна з мотивацій рухатися. Але як ви вважаєте, бо, як я вже говорив, ви знаєте середовище, ви жили, хоч ви не є росіянам, ви не були громадянином чи Радянського Союзу, чи Росії, але ви жили в цьому середовищі і ви знаєте, як реагують, на що ідеологи і носії, власне, руського міра. Скажіть, будь ласка, чи можна саме тільки матеріальною частиною, так би мовити, зруйнувати цей руський міф? Чи все ж таки словом ми повинні в першу чергу атакувати? Ну, матеріальна сторона, звісно, не останнє діло. Ми ж всі пам'ятаємо, як розвалювався Совєтський Союз, з допомогою чого, з тих же санкцій, з тих же понижень цін на нефть. Але там і рухнув міф комунізму спочатку. Да. Спочатку рухнув міф комунізму, а потім вже цепна реакція. Всі зрозуміли, що світлого майбутнього не буде. Современний русский мир був создан як заповнення вакуума, оставшегося після комунізму. І тому точно так же, як створювався комунізм, совершенно нелепа ідеологія. И те, кто внимательно смотрел над деталями создания идеологии коммунизма, тот помнит, что даже большевики использовали очень многие традиции православной церкви для того, чтобы создать свою идеологию. Точно так же, как сейчас русский мир создается примерно с помощью русской православной церкви. И во многом русская православная церковь определяет характер этой идеологии. Но не только материальное, не только экономическое давление. В Украине люди должны понять, что жить в хорошей стране должно быть стыдно, воруя, стыдно брать взятки, стыдно давать взятки и так далее. Я когда каждый день читаю информацию о том, что происходит в Украине, мне стыдно за то, что я каждый день сталкиваюсь с сообщениями о взяточниках. Я себе представить не могу, как это можно жить в воюющей стране, бороться против агрессора, бороться против оккупанта и брать взятки или давать взятки. Это во-первых. Во-вторых, мне кажется, что хороший пример борьбы с русским миром в Украине является жизнь крымских татар. Мы совершенно забываем о том, что крымские татары – это первая жертва русского мира, что крымские татары всегда себя ставили гражданами Украины. И из всех моих знакомых крымских татар, начиная с руководителя Меджлиса, все говорят на украинской мове. И это происходило не только сейчас, после того, как был захвачен Крым,
Это я видел, слышал своими ушами еще 7-8 лет назад, когда приезжал в Крым. И когда встречался со своими друзьями, я поражался тому, почему они, вот живя в окружении этого русского мира, этих безумных бабушек и дедушек с орденами и медалями, которые бегали по улицам Симферополя с красными флагами, вдруг они заговорили по-украински. И они сказали: «Назло, мы хотим жить в Украине, и наша борьба против русского мира – это украинский язык». Вот сейчас очень полезно было бы не только наблюдать за тем, как крымские татары выживают, ну, в качестве переселенцев там, во Львове, я не знаю, есть ли в Тернополе, но есть много в других городах, и посмотреть, как они выживают и как они приспосабливаются к новым условиям. Люди, которые живут или жили еще недавно на своей исторической родине, они не хотят покидать Украину. Они хотят жить в Украине. И вот их пример, очень хороший пример для тех русскоязычных, которые хотят жить в Украине, но пока еще мечутся где-то у себя там в Донецкой или Луганской областях. До речі, який болячий удар для Росії була перемога Джамали. Да. Угу. Це не просто перемога, та? Це саме експансія на їхню територію їхніми методами, їхньою зброєю. Більше того, ну, скажімо, це такий приклад успішності і емоційний приклад. Це не тільки раціональний посил, а емоційний, що, скажімо, створює певний ефект інформаційної бомби, яка вибухає в просторі і руйнує оце, що вони гордяться Кримом як територією, тому що територіальна експансія відбулась, так? А відповідно оце елемент прищемлення гордості росіян предметом руського міру, що, скажімо, інший дає не менш, а той більш конкурентоздатний продукт, про що я говорив, формування конкурентоздатного продукту і витіснення ним менш конкурентоздатного за допомогою, скажімо, технологій західного світу і їхніх коштів. Тобто кошти вони нам дають. Мова йде про перерозподіл, щоб наші політики побачили серед арсеналу своєї зброї саме інформаційну складову. Гаразд. Тобто, ну, ми можемо зараз сформувати, бо програма вже завершується, такий короткий інструктаж, так, для українців, для представників громадських організацій, якщо можна. Як ми об'єднуємося в боротьбі проти руського міра? Бо він торкається кожного з нас. Так? І я зараз надам слово нашому спеціальному гостю, пану Олегу Панфілову. От, коротка інструкція в боротьбі. Кожному, хто там живе в Україні, там, представникам громадської організації і так далі. Ви боретесь з руським міром і хочете советів від громадянина Грузії. Но как друг, как человек, который очень любит Украину и часто... Який борется теж с русским миром. Ну, естественно. У вас все получается. Только, к сожалению, очень медленно и с большим количеством ошибок. Нужно бороться не с русским миром, нужно бороться с самими собой. Со своими ошибками, учиться, и все будет хорошо. Дякую. Я би боровся, напевно, зі своїми манкуртами, не стільки з росіянами і російською мовою. Ну, виростити, щоб Україна викликала кількох табачників, це не потрібно ніякого руського міра, щоб робити своїми ж руками за наші ж кошти собі шкоду. Тобто не допускати в своєму середовищі, скажімо, таких проявів і не давати ґрунту для безкарного прояву таких поглядів і таких реальних дій. Будь ласка. Найбільш успішна боротьба з руським міром – це буде успішність самої української держави. І найбільшою цінністю ми повинні зрозуміти, що в українській державі є людина. Якщо суспільство повернеться до людини, до її потреб, до забезпечення цих потреб, можливості реалізуватися, коли молодь не буде шукати свого майбутнього в чужих країнах, і коли повернуться звідти
успішні підготовлені фахівці, коли люди побачать успішність на власному житті тих втрат, які будуть понесені українським суспільством, це буде непоправний удар по руському міру, і цей руський мір не повернеться. Але якщо далі в суспільстві буде процвітати корупція, якщо і далі влада не буде пропонувати суспільству успішних реформ, все більше в суспільстві буде наростати невдоволення і супротив такій владі, що неминуче може привести до соціального зриву. І я, як історик, можу чітко сказати, що ні одна революція позитивом не закінчувалася і ніколи не вела до кращого життя тих людей, які йшли на барикади, а вона погіршувала їхнє життя. Тільки поступовий, економічний, такий еволюційний спосіб зміни суспільства. І ще раз, мусимо запозичити успішну модель. Нічого нового видумувати в Україні не треба. Сьогодні Україна повинна запозичити успішну модель і стати частиною цивілізованого суспільства, прийняти правила гри цивілізованого суспільства. І це буде наш вклад у боротьбу руського міра. Гаразд, усім дякую за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!